Інформаційний марафон «Непереможний вітер» триває у Кропивницькому. Будь ласка, поширюйте це відео, запрошуйте друзів підписуватись на канал, слідкуйте за надійними, перевіреними фактами, дивіться поради, тримаємо стрій, будьмо впевнені в нашій армії, в наших волонтерах. Зараз у нас в гостях двоє спікерів, спікер і спікерка – це Даніїл Лукін, по праву руку від мене, офіцер Міжнародної християнської церкви та благодійної організації «Армія спасіння», і Катерина Колтунова, депутатка Кропивницької міської ради, волонтерка організації «Серця матерів та ветеранів» і директорка «Кропхаб». Катя, почнемо з вас. Кропивницька міська рада. Консолідація всіх зусиль, всіх депутатів-депутаток. Який стан, чим займаються депутати зараз? Вчора ми позачергово зібрались на сесію, і зранку ми зібралися як депутати просто проговорити план дій, і зібрались терміново на сесію, щоб прийняти субвенцію з обласного бюджету для фінансування територіальної оборони. Треба всі рішення приймати чітко, швидко і організовано, тому що кожна хвилина, вона дуже важлива. Прийняли фінансування, ми домовились кожного дня зустрічатись о 9:00, звіряти годинники, звіряти ситуацію, яка є, отримувати інформацію, адже ми, депутати, спілкуємось через свої соцмережі, можемо поширювати швидше інформацію, вона буде швидше доходити до наших громадян щодо стану, щодо можливостей, які у нас є, щодо можливостей допомоги і так далі. Тобто, і, звичайно, укриття. Цю всю інформацію ми надаємо на своїх сторінках, коли отримуємо її централізовано від апарату міськради. Я абсолютно переконана, Катя, що і ви, і я також, і багато з наших глядачів отримують запити, пропозиції, прохання, пропозиції про міжнародну допомогу. І ми знаємо, що армія спасіння також це частина, наша Кропивницька армія спасіння, частина величезної організації. Як відреагували ваші партнери, друзі, колеги в інших країнах? Чи можемо ми очікувати на допомогу? Взагалі, чим зараз займається армія спасіння у нас? Да, мы сейчас в процессе подготовки к тому, чтобы принимать переселенцев, которые у нас ожидаются. И мы сейчас общаемся с нашими партнерами, со спонсорами о выделении Украине как можно большего размера помощи для того, чтобы охватить как можно больше людей, которые будут в этом нуждаться. На данный момент будем закупать сейчас продукты, питание, чтобы раздавать переселенцам. В дальнейшем надеемся, что мы сможем обеспечивать и гигиены, спальными принадлежностями и всем, что будет необходимо. Скажіть, будь ласка, Даніїл, станом на вчора, на сьогодні, чи вже звертались люди за допомогою, і як ви координуєте роботу, наприклад, там з міською чи обласною владою, якщо це відбувається? Ми спілкуємося з апаратом нашої області в місті, в тому числі с отделом, который занимается переселенцами, и я их уже сегодня проинформировал, что ближе к вечеру мы сможем уже начинать выдавать продуктовую помощь, поэтому они ждут от меня звонка, чтобы я сказал, что мы готовы, наши двери открыты, мы готовы помогать людям. Спасибо большое. Катя, я знаю, что вы також аккумулюете в Кропхабе у себя допомогу від місцевого населення, и не тільки допомогу, товарно-продуктову, але й приймаєте людей, які хочуть десь допомогти руками, так би мовити. Як це відбувається, в чому зараз є потреба? Дивіться, так як територіальна оборона потребує вже адміністрування певного регуляції певних потреб базових, зараз це наша функція. Тобто ми допомагаємо організувати харчування, забезпечити всім основним на перші декілька днів, поки це вже стане систематично і буде працювати згідно фінансування, яке ми виділили. Але зараз треба допомогти, щоб у хлопців не боліла голова, як захищати, коли ти голодний, чи коли в тебе немає під руками необхідних речей. Тому вчора-сьогодні ми готуємо їжу і відвозимо. Також вчора ми просили рестораторів, щоб нам допомогли, зголосились, привозили їжу. Сьогодні ми вже збираємо, акумулюємо продукти, з яких можемо приготувати щось, двох-трьохразове харчування організувати. Завтра, я так розумію, ми також продовжуємо. Коли налагодиться все, то це вже буде в управлінні відповідних структур. Але зараз це на наших плечах, плюс у нас постійно багато волонтерів, плюс ми організували чергування в наметі, який на Козачому острові, як пункт в разі
в разі найгіршого сценарію, якщо не буде зв'язку, це буде те місце, де ми можемо зібратись і в рамках віче вже вирішувати наші наступні кроки, так? І надавати інформацію, комунікувати з громадою, якщо не буде зв'язку. Ось, для цього ми організували разом з МНС та поліцію, да, з поліцією організували цей намет, там чергує поліція, плюс треба чергування людей. Кожні 5-7 годин будуть змінюватись, ну, потрібні чоловіки, це не один, не два, а 3-4-5 краще, так, тому що там вже певний провіант є, певну допомогу знесли, плюс буржуйка, ну, тобто це вже все організовано і стоїть на випадок, якщо будемо збиратись великими групками, щоб був забезпечений мінімальний комфорт. Ось, тобто там нам необхідно організувати чергування, організувати мінімальне харчування, ну, є де готувати, тобто наші дівчата поїдуть готувати, але нам також треба зараз сісти, тактично розподілити функціональні обов'язки, тому що насправді зараз червоний телефон у мене і у Інни Колпак, тому що, ну, ми як координатори цього всього процесу, вже треба делегувати, тому у нас сьогодні, ми зараз закінчимо з харчуванням і зберемося, і поплануємо, як ми далі діємо, і, ну, роздамо функції вже іншим нашим волонтеркам, які готові працювати, ну, тобто це Інга Дудніки, Зоя Лебідь, Ліля Місюня, хто поряд завжди в таких скрутних часах. Ось. І, тобто, що сьогодні відбувалося на Кропхабі? Ми заготовували харчі для того, щоб передати, дівчата потім варили, ну, готували безпосередньо їжу. Що можуть люди зробити? Ми будемо писати у себе на Кропхабі в Фейсбуці і в Інстаграмі, і у себе на персональній сторінці. Яка у вас є телеграм-канал? Так, так, точно. Ми туди, до речі, ми туди ще не виставили інформацію. Треба це все відрегулювати. І будемо надавати інформацію, яка нам потрібна допомога, тому що сьогодні вже там близько 40 людей прийшло, і нам не було що роздати, яку роботу. Я розумію, що людям треба щось робити, щоб відчувати себе спокійніше. Ми самі це все до вечора відчуваємо себе набагато спокійніше, тому що ми виконуємо те, що необхідно зараз. Ось, ми будемо писати, що треба, сьогодні наплануємо і вже виставимо інформацію, люди вже дуже хочемо, щоб самостійно вирішували, чи зможуть вони допомогти, чи ні, приходили, допомагали, також можна дома дуже багато всього зробити, заготовку якусь продуктову, да? Ну, вони розуміють, що це будуть каші, це будуть борщ, суп, тобто ось таке можна там і продукти начистити, ось, чи напекти якихось пиріжків, випічку, тобто це все можна зробити вдома, так, щоб принести, а ми вже потім відвезли. Зараз ми плетемо ще сітки, так швидко ми ще ніколи не плели, завчора одну, за сьогодні наступну, тобто дуже швидко дівчата плетуть, привозять тканину, ну, нормально, це все працює. Забезпечуємо м'яким інвентарем також територіальну оборону, і переговорили, нам сказали, що можна ще в школи, в дитсадочки, де приймають переселенців, туди також відвозити м'який інвентар. Ми спочатку думали у себе приймати, але так, як там вже приймають, то направляємо людей туди. Ось. Дякую дуже. Кропхаб знаходиться в центрі, на Богдана Хмельницького, а палатка, про яку сказала Катя, знаходиться на Козачому острові, але у нас місто не таке вже й маленьке, зараз є обмеження по громадському транспорту, він ходить, але протягом дня з 10 до 16 трошки менше на маршрутах, і треба до цього спокійно ставити. Армія спасіння у нас знаходиться фактично в найбільшому житловому мікрорайоні, навпроти Велмарта, ну майже навпроти, да? Поруч там Волкова, Жадово-Попова. Що можуть принести до вас, чим можуть з вами поділитись люди, які живуть там, які, наприклад, не хочуть або не можуть виїжджати, покинути дітей або стареньких і бояться просто виїжджати далеко від себе, але до армії спасіння їм прийти реально там 10 хвилин. Що вони можуть зробити, принести, взяти участь якусь? Так, да, звісно, ми очікуємо того, что люди будут включаться в эту помощь. Те, кто, начиная с 2014 года, занимается помощью переселенцам, они, ну, их не надо учить, они уже знают, они сами могут других научить, что нужно делать. И я уверен, что эти люди уже начинают что-то делать. Но те, кто сейчас решает, что это тоже будет его задача, его миссия, то вы можете помогать тем, чтобы приносить вещи для тех людей, кто в большой спешке выезжал из дома, не смог взять все необходимое, предметы гигиены, приносить все, что касается постельных принадлежностей, особенно сейчас, когда некоторые люди будут размещаться не вполне
теплых помещениях. Это могут быть одеяла, подушки, спальные мешки, постельные различные принадлежности. Также это может быть помощь продуктами питания, которые мы тоже будем раздавать. Если те люди, которые готовы своими руками помочь, они также могут приходить, и мы будем их организовывать для того, чтобы выдавать ту помощь, которую мы сможем купить, получить уже вынужденным переселенцам. Например, нафасовать? Да, конечно, выгрузка, погрузка, фасовка. Это все требует человеческих усилий, это все руки, время, и это очень нужно. В якому режимі зараз працює армія спасіння? Потім ще запитаю Катю, тобто графік. Мы еще вырабатываем режим, в котором будем работать. На данный момент мы работаем до 6 часов вечера. Нагадаю, армія спасіння знаходиться через дорогу від Велмарта. Дивіться уважно, там є вивіска на першому поверсі. Юрія Коваленка 1А. Юрія Коваленка 1А. Кропхаб знаходиться на площі Богдана Хмельницького, якщо дивитись на будинок побуту з правого боку, вхід. В якому режимі працюєте ви? Ми працюємо, у нас є три поінти, так? Це міськрада, потім Козачий острів і Кропхаб. Тобто ми намагаємось там з 9-ї, з 10-ї вже відкритись. Ми про це пишемо, ми будемо обов'язково повідомляти. З 10-ї, поки не будемо падати, це о 7-й вечора вже складно, тому що треба ще додому приїхати і дома все підготувати. Тому ми людям кажемо, що до 6-ї, а там по ситуації. Хтось може залишатись чергуючи відкрити. Попереду два вихідні дні. Сьогодні п'ятниця, хто забув за цим жахіттям. Як будете працювати на вихідних? Так само. Зараз підвищений у нас режим активності, тому без вихідних працюємо. Ви, Даніл? В суботу будемо працювати, в воскресенье – ні. В неділю закрито. В понеділок? Да, я думаю, що ми вже відкриємося. Окей. Дякую дуже. Якщо нема ще такого чогось важливого сказати, ще хочу сказати, що ми продовжуємо в тому ж режимі, в якому і почали, згідно графіку навчання до медичної підготовки. Це сьогодні на 16:30. І завтра подивіться, будь ласка, згідно графіку у нас, ми будемо підлаштовуватись, тобто в другій половині дня, в день, там на 14-му, мені здається, точно не пам'ятаю, але подивіться на наших соцмережах. Дуже дякую, Катя. Дякую всім нашим глядачам, що дивитесь, будь ласка, поширюйте це відео максимально. Наш марафон «Непереможний вітер» – це джерело надійної, перевірної інформації, тут корисні поради, тут можливості для вас взяти участь в тому, щоб допомогти армії, щоб допомогти біженцям, щоб допомогти волонтерам. Нагадаю, ми сьогодні говорили про те, що в місті було побачено багато автомобілів, в яких люди просто сплять, сидять, да, це автомобілі з номерами з інших регіонів. Підійдіть, запитайте, чи потрібна людям допомога, направте їх в Кропхаб, направте їх в армію спасіння, направте їх, дайте їм телефони обласного штабу, ви будете бачити ці телефони постійно у нас в ефірі. Дайте їм гарячого чаю, давайте триматися разом, да, я думаю, що це головна запорука нашої перемоги. На зв'язку.